Знову усіх вітаю, брати і сестри. Знову усім добрий день. Ось уже промінув цілий год, і я знову на возері Махіровське, або возера Махірова. Його у нас тут називають по-розному, але головне, що треба ведати, що це зовсім маленьке озеро, тут у Полоцькому районі, зовсім каля дачного поселища Махірова. Озеро десь у шириню, може, метрів 120 і 140, прикладно так. Але риба тут є. Риба тут є. І летось я бачу, як узимку тут люди ходили водити рибу. І сьогодні так само ніяку рибу ловять. Значить, зимова рибалка тут є. Іде вона повним ходом. А навокруг стоїть ось така пригожость. Ось такий заснежений лес. Заснежений бор.